Від електротрансу до профдезінфекції 37 комунальних підприємств нині діють у місті Хмельницькому. Рейтинг їхньої публічності досліджували протягом цілого липня. Ми виділили низку параметрів, за якими можна прослідкувати, наскільки легко громадянам дізнатись про діяльність комунальних підприємств. Тобто це ми від елементарного, чи є у них сайт, чи є у них фінансова звітність, і навіть така проста річ, як чи є адреса та телефон цієї комунальної установи. І також були такі вже більш складніші параметри, як щоквартальна звітність, що оприлюднена, чи є там біографія керівника, чи утворені наглядові ради. Переглядали ціноутворення тарифів на ті чи інші послуги, які надає підприємство. Максимально можна було заробити 40 балів. Найбільше балів давав сайт. З 37 підприємств лише 7 його мають. Це найбільші комунальні підприємства, такі як «Електротранс», «Спец...» «Комунтранс», «Хмельницьке теплокомуненерго», «Південно-західні тепломережі», «Газета Проскурів» також має свій сайт. На диво, мають свій сайт «Кінотеатр Кут», «Кінотеатр імені Шевченка». Досліджували публічність комунальних підприємств іще у низці обласних центрів – Ужгороді, Львові, Тернополі. За результатами виявилося, жодне із комунальних підприємств Західної України навіть до половини рейтингу не дісталося. У нас найкращі показники в «Електротрансу». От. Також на один лише бал відстали Хмельницьке теплокомуненерго і Спецкомунтранс. І зараз найгірші показники – це профдезінфекції, яку я називав, ринок Ранковий, спортивно-культурний центр Плоскирів та Хмельницькбудзамовник. Більшість інформації от про останні організації надала сама міська рада. Утім, за рік ситуація мусить змінитися. У силу вступив закон, який зобов'язує держ та комунпідприємства такою інформацією ділитися. Утім, громадські активісти вже розробили порядок інформування про діяльність комунальних підприємств. Цей документ ми будемо пропонувати міському голові спочатку до обговорення. Ну, якщо в них будуть, можливо, певні правки, так само і будемо звертатись до депутатів, щоб вони це прийняли на сесії. Наталка Бахмен, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».